Заходь. Зроблю смачно. Вельми смачна. Ось $100. Дякую. Ляра Дашу, калі прыгатуеш мне нешта. Згодная? Так, заходьте. Зроблю смачно. Вельмі смачна. Ось $100. Дякуй. $2. Калі приготуєш мені вечеру? Добра. Заходь. Я приготую смачна. Гэта вельмі смачна. Ось $100. Дякуй. Тебе $100, приготуєш мені штосьці. Добра. Заходьте. Зроблю смачна. Вельмі смачна. Ось $100. Дякуй. $1 дам, приготуєш що-небудь. Так, заходьте. Зараз зроблю смачне. Вельми смачна. Ось ваші 100. Дякую. Приємно було. Ляра, дам, калі пригатуєш. За вечаровую вечеру. Так, заходь, смачна приготую. Вельмі смачна. Ось $100. Дякуй. Дякуй. $1 дам, приготуєш нешта? Так, заходь. Приготуй смачна. Вельмі смачна, ось $100. Дякую. Там табе $100. Прыгатуеш мне што-небудзь? Так, заходь. Зроблю смачно, обіцяю. Вельмі смачна. Ось $100. Дякуй. $1 дам, приготуєш мені? Да, заходиться. Смачна приготую. Вельмі смачна, ось $100. Дякую. Добранач. Дам $100, калі приготуєш мені нешта паесці. Згодная? Да, заходь. Зроблю смачно. Вельмі смачна. Ось ваші $100. Дякуй. $100 дам, калі згатуєш мені нешта. Май. Добре, заходь. Приготуй смачна. Да, вельмі смачна. Ось твоє $100. Дякуй. $1 дам, приготуєш мені вечеру. Добре. Заходьте.